Усім привіт, дорогі глядачі! З нами, як завжди, канал «Наголос» і постійна його рубрика «Знай наших». І сьогодні в нас в гостях чудова людина, діджей, продюсер, резидент нічного клубу «Фаберже», діджей Дьомін. Привіт! Здравствуй! Дивись, ми підготували для тебе пару запитань, хотіли би, щоб ти на них дав відповіді. Ти готовий? Готов, готов. Хто такий діджей? Просто і лаконічно. Перш за все, це артист, творча особистість, музикант, людина, яка створює настрій, людина, яка править танцполом, чи то клуба, чи то бара. І люди качають просто. Люди качаються, да. Дивись, чим відрізняється діджей від музиканта, який лабає з ноутбука? Діджей від музиканта живого, від гітариста там і так далі? Ну, прикладом. Діджей працює вже зарані створеними ним чи не ним, це не важливо, композиціями і додає туди просто вже якісь да, технічні там, зміни. А може і не додати, в принципі. А музикант, він живий, він вживу і грає. Діджей не живий, так? Не живий в плані того, що він виконує музику вживу, а не фонограма. Дивись, ти граєш власні треки чи чужі більше? Більше чужі. А чиї? Яких артистів, яких співаків, яких діджеїв? Та, ну так, щоб когось такого одного конкретного немає. Проходить якийсь період, коли підбирається якийсь матеріал, щось подобається, а щось ні. А щоб на комусь одному так прям сів і зациклюєшся. Сів і дай і переіграв Карла Кокса сет, ну це ж, ну навіть це вже тоді не... Це вже не діджей. Да. Бо були такі ребята, що постійно грали як не Ван Бюрер, а тоді Єсто, ну, і все, вони діджеї. Тоді в чому сенс? Чому вирішив стати діджеєм? Ой, да не знаю. Якось воно так ще десь там з дєства була спочатку просто якась любов до цієї електронщини. Десь її колись почув, якісь такі часи, там, п'ятий рік десь, коли було дуже популярно слухати всяку музику з казанькіпів і так далі. Що там толком не розбирався, що воно є що, але щось там собі слухав. Да і якось потихоньку почалось воно збиратись, навіть якийсь матеріал, потім рішив, що... Там приходив вже в школі якісь дискотеки, там якісь... Там же крутив, да? Ні, ну там поначалу парні крутили музику, яка... Ті, що постаршокласники, да? Да, не зовсім мені нравилось. Навіть там не старшокласник був, а парень... Вчитель. Вже щось типа того, да. Вчитель, тільки зараз він вчитель в ХНУ. Преподаватель. А ти ще чимось займаєшся, крім діджейства? Ну, ще якась робота є? Зараз ні. Один час працював на телебаченні. Я по спеціальності звукорежисер кіно і телебачення, але, скажімо так, не зовсім мені понравилось. І пробував себе піар-менеджером, в принципі, виходило, але якось воно не затягнуло. А діджейство тягнуло і затягнуло, не, як має це, бути. Не відб'єш. Навіть є такі часи, коли там були безробітні, коли я не граю, але не грати взагалі я не можу. От все одно кудись позвуть, вже знають якісь свої, хоча б знайомі, якийсь там узкий круг, що можна і так далі. Це вже все. Коли-небудь в клубі ставив пісню, яку взагалі не любиш, яку терпіти не можеш за гроші і не кайфував від цього? Взагалі ставив, але в клубі, в нічному клубі, коли це мій сет, особливо, якщо це мій виступ як гостя, як а не резидента, що мене просто запросили в гості, тоді я взагалі, навіть якщо мені пісня подобається, я не приймаю заказів категорично. У мене є якась задумка, якась програма, і це навіть може бути трек, який мені подобається, на його сьогодні не планував грати, і він мені в компіляцію зовсім не тулиться. Ну було таке, дивись, що прийшли там до тебе в клубі, ти граєш, прийшли, дають там якусь певну суму, кажуть, постав Шефутінського, Маджанджо, чи... Було в перші часи, коли працював ще в місті Старокостянтинів, і то був напівклуб, напівресторан, і навіть не зовсім клуб. Напівкафе, да, не да, напівкафе, напівбар, напівпаб і таке. Там напів. Вихідні дні був чисто клубний формат, де я так само нічого, в принципі, не ставив. Ставив тільки, якщо воно, ну, я вважаю, що його можна поставити. А будні дні було так, що АІМП, ми там за меншу зарплату виходимо, ми там заробляли на тих заказах, то АІМП втіхаря там тикав Шафутінського. І бували не тільки і фантазіора, і так далі. Були часи. Дивись, за пультом пускав коли-небудь паровози?
Та, ну, я тобі відкрию такий маленький секрет. Наверное, що немає діджея, який ні разу не запускав паровози, навіть на всемирній сцені. Якщо хтось скаже, що я ніколи в житті не діджеїв, що я ніколи в житті не запускав коней, ну, він... Такого не буває. Він, да, він відверто бреше. Навіть ЄС то пускає. Пускають, навіть можна знайти лайви, де досить такі професіональні. Да, там швидко виправився, підтягнув, але бувало. Всіх. Пісню 740 коли-небудь включав? Да, у мене були а в реміксах? Не чув реміксів, чесно. Треба зробити. Ну, це я грав пару раз на свадьбах. Свадьби ніби форматні, більш-менш мого формату, але там раді ісключення, раз це свадьба. Ну, яка свадьба без 740? Так само, як і драка, да? Да. До свадьби. Улюблений твій трек? Ой. От тут, мабуть, ще не скажу. Їх, мабуть, багато. Ну, безліч. Да. Що ти вибереш, діджейський пульт чи контролер? Як тобі зручніше грати? І як має взагалі правильно грати діджей? Та, звісно, ну, перш за все, повноцінний апарат, повноцінний пульт. Контролер – це мобільно. Це коли в мене є контролер, допустимо, свій, але я в тому же Фаберже граю з повноцінного апарата. Тому що, мінімум, в великому клубі це й дивиться. Коли чувак стоїть і щось ніби робить, а не стоїть чувак в ноуті там шпається. За імпа фігари там. Да, в ноуті там шпається, і люди взагалі не розуміють, він грає чи там. Тут косинку грає, тут музика. Цей, але контролер це удобно. Удобно, коли десь треба далеко їхати. Або коли треба відіграти в якомусь місті, там, де не зовсім можливо взагалі, з чого він грає. Але все-таки діджейський пульт, да, і по якості вони, ну, я вчився на... Ну, на нормальній великій апаратурі я привик до неї більше, так скажу. Дивись, таке питання, як стати резидентом Фаберже? Як стати резидентом? Або як ти став? Як я став? Ну, тут чуточку везіння, звісно, чуточку рівних рук, бо, так скажемо, не то, що я там прийшов чи попросився, чи... там звільнилось місце, парень виїхав працювати в інше місто. Шукали резидента, от і Паша, арт-директор, знав, що десь є там такий я. Написав мені, попросив просто прийти попробувати, чи не бажаю я. Я прийшов, ніч відіграв, всім все сподобалось, мені запропонували, ну, звісно, я не відказався. Тобто є везіння, що там хтось мене, в принципі, позвав попробуватись, але, ну і попробувався нормально, дай. Прийшов би там, напускав в коней, то сказали би, йди, мальчик, йди. Скільки має заробляти крутий діджей? Та я не знаю, тут вопрос денег взагалі такий. Знаєш, комусь хтось радується, що він там за сотку грає, комусь і десятки мало. Але тут я зараз не ставив собі якісь такі, таку ціль, як гроші поки що. Я поки що ставлю собі таку ціль, щоб зробити ім'я, ж, і репутацію, обучитись, в принципі, деякі мої сверстники, які грають там не набагато більше мене або менше, вже беруться вчити. Я не вважаю, що я можу вчити. Я ще сам вчусь. Тому що все-таки, ну, життя живеш, де вчися. А є такі хлопці, що там два... От завжди була проблема в клубах, да, що є такі хлопці, які там два рази звели трек, все, він вже діджей, йде в клуб, грає безкоштовно, і нормальним діджеєм нема через них роботи. От що ти на рахунок цього сказав? Професійні клуби, професійні великі клуби, вони розуміють же, що... поняття малої зарплати і чувака, який просто там два трека вміє звести, тут пострадає качество і пострадає сам клуб. Тому таке, ну, це міф, таке буває рідко. Таке буває в таких місцях послабіє. Да, і, ну, десь по селам. Да. Та не по селах, по областях. Може, навіть в місті є такі там заклади, де парні просто треки переключаються підряд. Але, ну, як правило, така в них і публіка, такі заробітки, і таке, як така якийсь клуб. Як тобі грати на весіллях? Чи ти граєш на весіллях, чи чисто в клубах? Я грав на весіллях декілька раз, але це були весілля чисто обговорені по формату. Тобто не Вінник і Шафутінський і так далі. Тобто люди... клубний формат більш. Так, да, більш клубний формат, люди, які хотіли, ми зарані обговорювали. І, ну, там на одному, кажу, як було 740. Як ісключення, а так
по формату, бо були навіть була одна мене свадьба того року, навіть такого прям андеграундного формату тікхаус, техно, тому що це були мої знайомі, і вони, ну, знали, що вони хочуть. Як навчитись грати на діджейській апаратурі? З чого треба почати? Слухай, ну тут перш за все треба не техніці вчитися, не апаратурі, а, напевно, що повинна бути оця любов до музики, блін, желання. Ну що технічний момент — це такий момент, це діло времени. Хтось там швидше, хтось зразу став і звів. Я, наприклад, довго паровозив, блін, поначалу. Я вчився на курсах, то більшість моїх вже зводили, а я ще такі коні запускав. А по ітогу з тих, хто зі мною вчились, граю зараз тільки я. Але техніка, вона прийде. Просто бажання, з практикою, так. Да. А тут треба любити це просто-напросто. Тому що є багато чуваків, які захотіли стати діджеями просто тому, що це модно. Там зараз так само, як блогерами стали, так? Це, да. Зараз на сцені люди, толпи, дівчатки підуть. Як правило, ці пацани, навіть якщо вони швидко обучались в технічному плані, тим більше зараз нова апаратура дозволяє особо без великих там знань рівно зводити. Це вже нема тексоток, да, вже, так? Так, тому що є синхронізатори і так далі. Ну, як правило, ці пацани просто через пару років їм самим надоїдає. Хто круче, Ван Бюрен чи Тієсто? Питання всіх. І завжди. Я взагалі, типу, не по трансовій темі, якщо чесно. Я понял. А хто тоді круче, Сердючка чи Лепс? Але ні, ну, між Ван Бюреном і Тієстом можна сказати Ван Бюрен, тому що от Ван Бюрен, як мінімум, як начав з транса, так і зараз нього продовжує. Тієсто зараз зробив собі ім'я і превратився просто в комерційний проект. Він, можна сказати, предав своїх фанатів, свою, от там, 30 років труда, чи скільки там в нього, і перейшов там бум недавно трек, типу, який тут транспорт. І дивись, я знаю, що ти дуже часто граєш. Можливо, хотів би звернутися до глядачів, проанонсувати свої виступи. Бути більш, не знаю, деяким людям, звісно, хочеться пожелати бути більш культурними, це в першу чергу. Ну, і... Це до клієнтів, так? Да? Так. Да. Клієнтів, клієнтів не, ва... не красиво назвати, посетителі закладів, гостей. Іноді терплячими, іноді розуміти, що я не просто там стою сигарету курю, блін. От так. Щоб більш мали повагу, да, до діджейського, да, ремесла. Так, да, мали повагу, та не тільки до ремесла, взагалі до всіх. Від прибиральниці до, блін, пермена, діджея і адміністратора. Ясненько. Дімон, дякую тобі за цей бліц. Друзі, дивіться канал «Наголос». Коли приходите в клуб, не доставайте діджеїв, поважайте їх і давайте їм робити своє ремесло. Побачимось!